Вітаю, друзі! Це секретні матеріали. Я Євген Плінський і починаємо з гарячої теми – курйози Великодня. Мільйони вірян по усьому світу в неділю відсвяткували Великдень. Але, безумовно, в українців святкувати виходить найкраще. І я вже ж не без курйозів. По-перше, у церквах нехтували усіма карантинними обмеженнями. Це ковідну службу править предстоятель московського патріархату Онуфрій. На десерт від нього люди отримують яйця. Але з такою посвятою коронавірус не пройде. Ось так креативно святили і Пасху, і вірян у Харківській області. А от у Дніпропетровській хоч обійшлося без креативу. Христос воскрес! Зате зі своїми родзинками. Поки священик зайнятий освяченням, його помічник нишком краде гроші прямо із церковних пожертвувань. Ярослав, іди за мною. Ярослав іде, гроші краде. А ти що, дійні воруєш, чи що, я не зрозумів? Добре. А? Ти що, дійні воруєш? Зайдіть, потім розберемо. Блин, не, я просто спрашиваю, ничего не знаю. Сына и Сына Святого Духа. С 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.